Вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Лікарям Кременецької та Почаївської районних лікарень не виплатили заробітну плату за березень. До 5 років позбавлення волі загрожує 45-річному жителю Підгаєччини, який підпалив траву. Понад 300 пасок, 100 кілограмів м'яса, а також маски, антисептики та медикаменти передала волонтерка Христина Фетіця українським бійцям на Схід. Лікарям Кременецької та Почаївської районних лікарень не виплатили заробітну плату за березень. Про це сьогодні Суспільному повідомили директори цих лікарень Павло Кісіль і Богдан Кучер. В загальному заборгованість складає майже 2 мільйони гривень. За словами директорів медзакладів, така ситуація склалася, бо лікарні недофінансували. Не вистачило субвенції, яку виділили з держбюджету на 3 місяці. У цій субвенції не були передбачені виплати працівникам, яких скоротили у зв'язку з оптимізацією і переходом лікарень на нову систему фінансування. З 1 квітня кошти лікарням виділяє Національна служба здоров'я України. Представниця прес-служби цієї установи Христина Петрик розповіла, рішення про те, чи скорочувати працівників, місцева рада приймала, щоб ефективніше використати кошти НЗЗУ. Зробити це мали завчасно, каже начальниця фінансово-економічного відділу обласного управління охорони здоров'я Олександра Крушельницька. Більше про цю ситуацію розповість Анастасія Чичко. Це Кременецька районна лікарня. Тут працює 520 осіб. За березень їм заборгували 1,5 мільйона гривень зарплати, повідомив директор медзакладу Павло Кісіль. Ми перейшли на нову систему фінансування з 1 квітня. І якщо кожного року закладався бюджет на рік, того року бюджет закладався на 3 місяці. Він був дефіцитним відразу, то нам відразу не вистачало на заробітну плату. Згідно чинного законодавства, якщо коштів не вистачає по субвенції, районна рада мусить дофінансувати той залишок. В кінці року це вирішувалося ще, наприклад, за рік часу іншим способом. Це була субвенція вирівнювання центрального бюджету. Тим чином виплачувалася заробітна плата. Того разу це на цілий рік не було розплановано, було заплановано на 3 місяці. Маємо таку заборгованість. Місцевої влади на рахунку коштів немає. Вони звертаються до адміністрації обласної, до адміністрації району і зверталися в кабінет міністрів. Це зі слів. Станом на даний момент інформації чіткої немає. Схожа ситуація. У Почаївській лікарні, там 166 працівників лікарні, не отримали зарплату. Телефоном нам повідомив директор медзакладу Богдан Кучер. За його словами, за березень лікарям заборгували 460 тисяч гривень заробітної плати. Кошти були закладені на 3 місяці, а в зв'язку з тим, що ми підписали договір з НСЗУ, то на даний час НСЗУ нам ще не проплатило, а лишилась заборгованість в зв'язку з тим, що були виплачені вихідна допомога тим людям, які були скорочені в зв'язку з оптимізацією закладу. Ми зверталися по заборгованості в районну раду, так як власник районна рада, але в зв'язку з відсутністю коштів в районній раді чекаємо. А НСЗУ підписаний договір, але поступлень ще не було. Голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський телефоном повідомив, в бюджеті на сьогодні немає коштів, щоб компенсувати цю заборгованість. Районний бюджет не може забезпечити цих коштів, тому що він є сформований, практично дефіцитний, і він не може, на сьогоднішній день ми не маємо ні перевиконання бюджету, яке можемо закрити ці питання. Це питання в 2 мільйонах гривень. На сьогоднішній день ми зробили певні реорганізації в лікарні, Кременецькій лікарні, Почаївській лікарні, і якби ми мали сьогодні медичну субвенцію, так як було всі роки до кінця року, то ми б, напевно, вийшли на нуль з цими коштами. Але оскільки медична субвенція розрахована тільки на 3 місяці, а ви розумієте, що процес скорочення, процес організації – це тривалий процес, це мінімум 3 місяці сам процес організації, і вивільнення, ми робимо сьогодні вивільнення десь порядка 100 працівників. Ну і от на сьогодні така ситуація. Вчора було прийнято секвест бюджету, державного бюджету. Так, і є суми, які десь прописані на підтримку галузі медицини. То я думаю, що можливо з цих коштів буде розподіл по областях, відповідно області потім зможуть розподілити на наші районні лікарні. Начальниця фінансово-економічного відділу обласного управління охорони здоров'я ситуацію прокоментувала так. Якщо закладу не вистачає на заробітну плату, то тільки керівник закладу вирішує, чи йому скорочувати посади, чи йому просити гроші в місцевої влади. На початку року, коли керівник собі планує бюджет і район собі планує бюджет, вони повинні врахувати –
скільки вони можуть утримувати, чи громада, чи район, скільки вони мають утримувати ставок в певному закладі. І це все має погоджуватися з керівником закладу і з місцевою владою. Вони хочуть утримувати заклад в тому об'ємі, в якому вони колись його утримували. Але ну, якщо державі не вистачає грошей, то держава нам офіційно написала, може офіційно нам написали ще роки 3-3,5 назад, що це все за рахунок місцевих бюджетів має бути, все, що державним бюджетом не передбачено. Представниця прес-служби Національної служби здоров'я України Христина Петрик повідомила Суспільному, що кошти на Кременецьку і Почаївську лікарні уже виділили. За її словами, із цих нарахувань медикам можуть виплатити заборговану зарплату. Кременецька районна комунальна лікарня підписала договір на надання медичних послуг за програмою медичних гарантій за 9 пакетами. І сума їхнього договору – 44 386 тисяч 567 гривень. Це на 9 місяців 2020 року. Почаївська районна комунальна лікарня підписала договір на надання медичних послуг за 3 пакетами, і сума договору для цієї лікарні – 10 173 363 гривні. НСЗУ уже відправила аванс цим двом закладам, і гроші вони отримають найближчим часом, як тільки їх на рахунки лікарень перерахує Державна казначейська служба. Також вчора під час 14-ї сесії обласної ради депутати розподілили 73 мільйони гривень медичної субвенції, які надійшли із Кабміну. Про це повідомив голова обласної ради Віктор Овчарук. Зокрема, 43 мільйони ми скерували на ті заклади обласного підпорядкування, які десь рішення по них не було прийнято щодо виділення медичної субвенції. І ми в свій час з обласного бюджету виділяли кошти на їх утримання. На сьогоднішній день ми їх повертаємо назад завдяки цій медичній субвенції. Це перше. Друге, що ми забезпечили також заклади охорони здоров'я заробітної плати, ті, які сьогодні по тій чи іншій причині не дорахувалися і не отримали достатніх коштів з Національної служби здоров'я на їхнє утримання. Анастасія Чечко, новини на Суспільному, Тернопільщина. Серед працівників Почаївської лікарні, які не отримали зарплату, 4 працівників молодшого медперсоналу. У них лабораторно підтвердили COVID-19, розповів директор медзакладу Богдан Кучер. За його словами, зараз ці працівники лікуються в Почаївській лікарні, їхній стан задовільний. Також, за словами Богдана Кучера, медикаментами ці хворі забезпечені. Нагадаю, з квітня цього року запрацювала програма медичних гарантій. Згідно з нею, медичні заклади, які уклали угоди з Національною службою здоров'я України, матимуть фінансування з державного бюджету та отримуватимуть відшкодування за надані пацієнтам послуги, розповіла представниця прес-служби Національної служби здоров'я України Христина Петрик. Лікарні Тернополя отримали сьогодні 7 апаратів штучної вентиляції легень. Один передали в третю лікарню, решта – у лікарню швидкої допомоги. Це обладнання вартувало понад 5 мільйонів гривень. Це кошти підприємців. Завідувач відділення інтенсивної терапії Тернопільської лікарні швидкої допомоги Петро Комар розповів про апарати штучної вентиляції легень, які привезли до медзакладу. Це апарат штучної вентиляції легень CVH-3010, виробництво в березні 2020 року, сучасний апарат, який має дуже багато вентиляцій, починаючи для новонароджених і закінчуючи хворих похилого віку. Він працює і по потоку, і по тиску, кероване дихання, спонтанне дихання. Тобто він підлаштується під любого пацієнта і допоможе йому в респіраторній підтримці, що потрібно зараз в основному при коронавірусній хворобі. Апарат мобільний, пересувний, можна його з хворим цим апаратом перевести на комп'ютерну томографію в іншу палату. До Тернополя апарати штучної вентиляції легень привезли представники компанії, яка займається постачанням медичного обладнання, каже її працівник Євгеній Пряхін. Ми їх доставили сюди експресом, тому що зараз ці апарати просто на вагу золота. Усі производства завалені, просто тисячами вони йдуть на Європу, просто тисячами. І тому ми їх відстоювали з боєм, можна сказати. Це, дивіться, модель найновіша у своїй категорії. Головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський каже, зараз у медзакладі пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень, немає. У нас було 2 пацієнти, один із них – це покійний
священник із Заліщик. Стан його був важкий. На апараті штучної вентиляції ми навіть якби відмічали досить нормальну стабілізацію показників, але враховуючи важкість перебігу основного захворювання, нам не вдалося врятувати життя. Другий пацієнт пролікований з нормальним результатом, з виздоровленням. Штучна вентиляція – це якби на сьогоднішній день вважається ніби вихід із ситуації у хворих з COVID-19, але, на жаль, практика показує, що половина із цих пацієнтів не виходять, не видужують. Міський голова Тернополя Сергій Надал каже, до кінця місяця для лікарні швидкої допомоги планують придбати 6 апаратів штучної вентиляції легень за кошти з міського бюджету. До сьогодні в Тернопільській лікарні швидкої допомоги було 8 апаратів штучної вентиляції легень. До кінця місяця підприємці погодилися придбати для медзакладу ще один, каже головний лікар Ярослав Чайківський. З його словами, зараз в лікарні є 14 апаратів штучної вентиляції легень. І в дитячій міській лікарні, де також лікували пацієнтів з коронавірусом, є 5 таких апаратів, повідомила речниця медзакладу Олена Года. І зараз про ситуацію з захворюваністю на коронавірус в області. За минулу добу на COVID-19 захворіли 7 людей на Тернопільщині. Про це повідомила завідувачка відділу обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. Загалом зараз в області є 280 хворих на коронавірус, з них 27 дітей. Видужали від COVID-19 8 людей, летальних випадків було 5. Загалом коронавірус зафіксували в таких районах, їх ви бачите на екрані. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас є 3372 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 119 пацієнтів одужали, 98 померли. Голів трьох райдержадміністрацій області призначив президент України Володимир Зеленський. Розпорядження про це сьогодні опублікували на офіційному інтернет-представництві президента. Бережанську райдержадміністрацію очолив Олег Захарків, Лановецьку Василь Бадищук, а Заліщицьку Володимир Шепітко. Олег Захарків родом з Бережан, йому 41 рік, має дружину, сина та доньку. Раніше був заступником міського голови Бережан, на цій посаді пропрацював 4 роки. До цього головою Бережанської райдержадміністрації був Володимир Петровський. Володимир Шепітко родом з села Зозулинці Заліщицького району, йому 44 роки, одружений, має доньку. Раніше був начальником Заліщицького району управління юстиції. До цього головою Заліщицької райдержадміністрації був Борис Шепітка. Василь Бадищук родом з села Гриньки Лановецького району, йому 40 років, має дружину та дві доньки. Раніше працював викладачем у Тернопільському національному технічному університеті. Там пропрацював 18 років. До цього головою Лановецької райдержадміністрації був Юліан Сірант. До 5 років позбавлення волі загрожує 45-річному жителю села Угрині Підгаєцького району, який підпалив траву. На нього поліцейські відкрили кримінальне провадження. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, трава горіла на площі пів гектара. Під час патрулювання щодо карантинних заходів співробітники Підгаєцького відділення поліції побачили вогонь поблизу села Угридів, власне цього району. Вони під'їхали на місце події і побачили, що горить суха трава, а також вже починають займатися дерева у лісосмузі. Практично на момент їхнього приїзду вже вигоріло більше пів гектара поверхні землі. Вони терміново викликали, звичайно, пожежників і самі взялися гасити вогонь. Це вдалося їм з допомогою місцевих мешканців зробити. Неподалік, власне, цього згарища ними був зупинений чоловік, який згодом і признався в тому, що він, власне, підпалив цю траву. Пояснити, чому він це зробив, чоловік так і до цього часу не зміг. Наразі за цим фактом порушене кримінальне провадження внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті 245 Кримінального кодексу України. Це знищення об'єктів рослинного та тваринного світу. Санкція даної статті передбачає до 5 років позбавлення волі. З початку року в області поліцейські склали 15 адмінпротоколів за підпал трави, з них 9 за статтею 77-1 Кодексу України про адміністративні порушення. Це самовільне випалювання рослинності або її залишків. Та 6 протоколів за статтею 77 цього ж кодексу. Це порушення вимог пожежної безпеки в лісах, розповів Сергій Крета. Перша стаття передбачає штраф від 170
180 до 340 гривень для громадян і від 850 до 1190 для посадових осіб. Друга стаття передбачає штраф від 85 до 255 гривень для громадян і від 255 до 850 гривень для посадових осіб. Цьогоріч двоє жителів області загинули, спалюючи суху траву, каже Сергій Крета. Нагадаю, вчора на позачерговому пленарному засіданні Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає збільшення штрафів за спалювання сухої трави. Його ще має підписати президент. Відтак він набуде чинності після його публікації в офіційних джерелах. Які штрафи передбачені в цьому законопроєкті, дивіться. Згідно з цим законопроєктом, за знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу навколо населених пунктів і вздовж залізниць штраф буде від 91 тисячі 800 гривень до 153 тисяч гривень. Розмір штрафів за порушення вимог пожежної безпеки в лісах буде від 1530 гривень до 15300 гривень. За самовільне випалювання рослинності або її залишків штрафи будуть від 3060 гривень до 21420 гривень. За самовільне випалювання рослинності або її залишків в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду штрафи будуть від 6120 гривень до 30600 гривень. Понад 300 пасок, 100 кілограмів м'яса, сухофрукти, а також маски, антисептики та медикаменти передала волонтерка Христина Фетіця українським бійцям на Схід. Продукти та медикаменти волонтерка відправила приблизно на 25 бойових позицій. Це церква Зарваницької Матері Божої в Тернополі. Настоятель цього храму, отець Роман Ваврух, освячує паски для українських бійців. І Сина, і Святого Духа. Амінь. В нас, як і в кожному храмі, є спеціальна скринька, яка призначена для того, щоб туди люди, які приходять до храму, вони могли склати свої пожертви, і ці пожертви вони адресуються воїнам. Розуміємо, бачимо, знаємо ситуацію непросту зараз, що храми є зараз порожні, бо ми всіх просимо, щоб залишалися вдома. Ми, використовуючи соціальні мережі, ми, використовуючи також телефонні розмови, зв'язки із небайдужими парафіянами, контактували і просили їх, що вони пекли пасточки, що вони справді долучилися в якийсь спосіб, який можуть. І відкликнулося дуже багато людей, навіть із-за кордону, із Польщі. Далі паски вантажать в авто. Зібрані речі Христина Фетіця привезла на склад. Сьогодні волонтерка відправить на передову паски, ковбаси, сухофрукти, солодощі, каву, медикаменти, маски та антисептики. Вона розповіла, як збирала ці речі. У нас дружина священника Наталя Гук разом з отцем Романом спекли 200 пасок, посвятили їх і попакували. От гарно кожну попакували і передали для наших захисників. 50 пасок спекли Тригуба, Петро Мирославович. От вони спекли 50 пасок і теж передали для наших захисників. Сьогодні в церкві Зарваницької Божої Матері дуже теж приємно ми здивовані, бо парафіяни разом з настоятелем отцем Романом Ваврхом вони зібрали 60 от, красивих таких пасочок, жіночки-парафіянки напекли їх, вони зібрали кошти і ми закупили 50 кілограмів м'ясного. Дуже багато солодощів з церкви Різдва Пресвятої Богородиці, каву, їхній такий хороший парафіянин, який живе за кордоном, долучився і передав і зефір, і цукерки, і чай, і каву, і от яблучка. От, і оце все ми спільно зберемо по коробочках і гарно передамо нашим захисникам, щоб вони теж мали цього року трішечки свято. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.